Знаєте, я дивився ось цю мініатюру і ловив себе на тому, що у часи мого дитинства космонавт це була одна з найпопулярніших професій. Багато хто з хлопчаків хотів стати космонавтами. А якщо копнути ще глибше і взяти покоління людей, яким 50-60, то вони не дадуть вам збрехати, що в їх дитинстві Джон Леннон і Йоко Оно поряд не стояли з Гагаріним. Всі хотіли стати космонавтами. Зараз часи змінилися і, мабуть, все-таки зараз найпопулярніші люди в Україні – це люди з шоу-бізнесу. Ну, принаймні, я помічаю це по якихось таких історіях, як, наприклад, історія, яка трапилася з одним моїм колегою, українським телеведучим. Я не буду називати, хто це, щоб він потім з жінкою не сварився на «Голосі країни». Якось він у Тернополі провів один концерт. Була якась солянка, якесь свято, і після концерту, знаєте, як це завжди відбувається, після концерту артистів везуть на банкет, і от банкет закінчився пізно, він втомлений посеред ночі, приїжджає у готель, в якому він заселився, підіймається на третій поверх, виходить з ліфту, тут хол, і в холі на дивані сидить молода красуня, для якої, незважаючи на пізню пору, робочий день тільки розпочався. Мій колега телеведучий проходить повз неї, і вона дивиться на нього і каже: «Я перепрошую, мужчина, а ви би не хотіли цікаво провести ніч з красивою дівчиною?» А мій колега каже: «Дівчино, я дуже перепрошую, я такий замучений, я спати хочу». Вона бачить, хто це, і каже: «Ну, будь ласка». До речі, нашому Влазові ні одна дівчина ніколи не казала цих слів. Тому що Влазові доходить з першого разу. Король на сцену! Владзя! Друзі, то я Владзя, і у нас знову черговий батл. Сьогодні... А сьогодні суперечка лежить в дуже цікавій площині. Наш Владзю, друзі, ви не повірите, зібрався одружитися. Саме так, третій раз надумав чоловік женитись. Ну, тобто як, просто перший раз він одружився, другий раз просто думав, третій раз нарешті надумав. А Владзю ж, коли перший раз одружувався, це було ще в минулому столітті. І він тоді не робив ніякої парубоцької вечірки, або, як Владзе то називає, мальчишник. Та й підійшов до нас, каже: «Хлопці, як я буду жениться, я хочу перед тим зробити мальчишник, але я не знаю, як то робиться, розкажіть, поясніть». Та й ми йому кажемо: «Нічого не вигадую, в принципі, можна в домашніх умовах це зробити. Тобто, там, накрий нам поляну, але обов'язково запроси стриптизерку». Владзе каже: «А як то? Я того не знаю, де то запрошувати, я таке не вмію, то треба гроші тратити, то не моє». Тому сьогодні у нас батл дуже простий. Дивіться, якщо Владзо зараз читає жарти смішніші, ніж в мене, і він виграє, то я Владзові на мальчишник покличу знайому стриптизерку. А якщо я читаю жарти смішніші, ніж Владзя, і я виграю... То я скажу твоїй жінці, що в тебе є знайома стриптизерка. Під ваші оплески, смішні новини від варіатів! Після того, як Іван сказав тещі, що її відбивну неможливо розжувати, він може їсти тільки рідесеньке. Якщо в Макдональдсі біля людини стоїть два стакани коли і вона посміхається, значить в другому стакані точно не кола. Кощей Безсмертний в Україні прийшов оформити пенсію, побачив, скільки нарахували, розбив яйце і вламав голку. Оля сказала Андрієві, що до весілля ні, тому він на другий день повів її на якесь весілля. Повариха, яка робить 100 голубців за годину, пеленає дитину за 10 секунд. Вчитель запитав учня, де Гондурас, і учень показав на трудовика. На День міста в Боярці бюджет був такий маленький, що замість салюту підірвали газовий балон. Священник так причащав жінок, що після сповіді всі поїхали в караоке. Хлопець, який був все літо в Польщі на роботі, принципово не ходить в магазин «Полуничка».
Тато так хотів спати, що в касті для сина дід просто заказав евакуатор і витягнув рібку. На концерті Віктор Павлік взяв таку високу ноту, що люди в залі попросиналися. Настя Кам'янських збільшила собі пиришки-пупиришки. І тепер бум-діги-бай-бай з Потапом став набагато цікавішим. Після того, як в Києві заборонили продавати алкоголь після 22-ї години, Троєщина оголосила себе князівством. Це всі новини від варіатів на сьогодні. Ну що, друзі, давайте будемо мірятися. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески жартам, які читав Владзо. Є! Що таке? Ага.